Сирійська армія увійшла в ті поселення, де донедавна господарювали курдські повстанці. Шлях для військових розчистила турецька авіація, яка упродовж кількох днів здійснювала удари по прикордонних територіях. Мета операції, яку турки назвали джерело миру, створити буферну зону, в якій оселилися біженці і нелегали. Донедавна такий марш кидок видавався неможливим. Адже в цих районах дислокувалися американські підрозділи. Озділи із США покладалися на курдів, адже ті допомагали знищувати бойовиків так званої ісламської держави. Та щойно за океанці вийшли з регіону на їхні позиції. Стали турки, які вважають робітничу партію Курдистану терористичною організацією. Новий виток ескалації в Сирії одразу ж похитнув дружбу між Вашингтоном і Анкарою з білого дому на Раджепа Ердогана посипалася критика, проте це аж. Ж ніяк не засмутило і не зупинило турецького лідера, який дав зрозуміти не одні союзники, так інші знайдуться зараз. Циркулює багато чуток в будь-якому разі, нам стало відомо через посольство про те, що Росія позитивно ставиться до наших дій, і видається, проблем не буде. Реакція з океану була блискавичною. Дональд Трамп використав вже перевірений метод мита і санкції. Так, стягнення на імпорт сталі із Туреччини становитимуть 50%. Крім того, американський президент заявив про згортання переговорів щодо нового торговельного контракту на 100 мільярдів доларів. А от що до обмежень вони будуть як загальнодержавними, так і особистісними. Адміністрація Білого Дому запроваджує серед іншого персональні санкції проти турецьких міністрів оборони, енергетики та внутрішніх справ. Президент США закликав президента Туреччини припинити вторгнення, оголосити негайне припинення вогню і розпочати переговори з курдськими силами в Сирії. Списи полетіли в Ордогана і з боку європейських партнерів серед найбільш гострих критиків політики Туреччини в Сирії, Австрія, Литва, Німеччина, Нідерланди. Окремі країни, такі як Нідерланди, вже оголосили про зупинку постачання оборонної техніки до Туреччини. Німеччина частково припинила експорт зброї партнеру по НАТО у відповідь на вторгнення в Сирію. Військові дії просто неправильні, вони підривають безпеку та стабільність у всьому регіоні. Краще росіяни, ніж турки. З'явилася інформація, начебто жителі північного сходу Сирії, в намаганні захиститися від турків просять допомоги у російських солдатів. Щоправда, не стільки військової, скільки гуманітарної, адже в регіоні починається новий етап голоду і нестачі основних побутових речей. Сергій Захарченко перший діловий.